Тільки голови стирчать в відрах. Ти що, вже з'їла? Ні, ще не доїла, пані. А там теж всі наминають. Хто зерно, хто сінце. Юля Бойко, Ліда, Ліда, доброго ранку. Юля Бойко, всім гарного дня і настрою. Дякуємо. Іночка, сьогодні помінальна субота. Так, Іночка. І сьогодні ще й тепло Олексе по-старому. Таня Бондар, доброго ранку. Нині раненько ти встала. Мирного дня нам. Таня, доброго ранку і мирного дня. Ну як, я так само, як весь час, ні? Ну, так само. Де, Таню? Завтра буде ще раніше, вже годину хуче будемо вставати. Надєжда Воробйова, Харківщини. З Харківщини, доброго ранку. Люба, миру, злагоди і всього найкращого вам і вашій родині. Надю, доброго ранку і вам, Божої опіки і тільки хороших новин, всього самого найлучшого. Оксана Дроздовська, доброго ранку, пані Люба, доброго ранку. Алла Закутайло, Тамара, Юля, Івана, мирного неба, всього найкращого. Ліда, Ліда, Тамара Козачишна, Люба, Любарська, Алочка, сестричко, Юля, Бойко, Люда, Красню, доброго вихідного ранку, міцного здоров'я. Таня Бондар, Тамара, доброго раночку. Юля Бойко, Таня Бондар, доброго ранку. Іночка Боженюка, які є плани на сьогодні, Любонька? Іна, якщо чесно, сама не знаю, які там плани ще будуть. Ось, бо треба мені і вікна сьогодні, клійонку познімати. Ось, і хотіла би дерева понащеплювати, бо вже пора. І треба б те... Господи, дай розуму. Картоплі посадити ранню і пару курчів. І все треба, я не знаю, що я буду робити. Добре, що я вчора повичищала, попістеляла тут хліві, все зробила. О. А як буде далі, не знаю ще, що буду все робити. Оля, Оксана, Надя, Молдавія, доброго ранку. Івана Капичук, Ліда, Ліда, Алла Закутайло, доброго ранку, приємного спілкування. Оля, Таня Бондар, доброго ранку. Наталя Шепель, я вже робила пастилу, дуже добре, а головне те, що без цукру. То що таке? Вибачаюся. Це саме головне, що смачно. Ось. Там як, натерти яблука і варувати їх треба чи ні? Бо я щось не пам'ятаю. Оксана Дроздовська, що робити, коли у корови став жолудок? Дякую. Корови став жолудок. Ви думаєте, я вже повну? Колись в мене було таке, що ставав жолудок. Літра води. Вроді 20 грам цукру. Кориця! І... Не повню. То так колись заливали. А зараз, кажуть, заливають 1,5 літри або пива, ось, або кока-коли. І каже, 1,5 літри заляти, і вона починає жолудок працювати. Ось таке діло. Але чи так, чи ні, зараз я не знаю, то вже скільки. Вже 9 років считати, як я курів не тримаю. Так що не можу сказати. Не повню вже. Дівчата, хто повний чим? О, та й ото таке. Богдан, пані Люба, можна питання, як, що коза мати має друга до 15 квітня, яка ваша думка, чи буде одне, чи більше? Богдане, а я звідки знаю, ти щось таке як спитаєш? По-перше, твої кози не бачила в очі. По-друге, не знаю, поскільки вона в тебе раніше водила козенят. По-третє, ти що не бачиш по животі, чи вона великий живіт має, чи ні? Ну, то якісь такі цікаві питання даєш, я ж уявлення не маю. Лапочко, зараз я тебе як потягну по плечиках, то мало тобі їй право не покажеться. Залізай, виїдай. Ну, як я можу сказати, скільки буде козеня?